Сегодня архиепископ Украинской греко-католической церкви блаженнейший Любомир Гузар представил свою новую книгу «Три дороги». Издание приурочено к 80-летию архиепископа. И сегодня Любомир Гузар пришел к нам в студию на программу. Добрый вечер. Добрый вечер. Ваша книга называется «Три дороги». Дорога к себе, дорога к ближнему, дорога к Богу. Какая из дорог самая долгая и самая сложная? Не треба уявляти собі дороги, як такої, що то три різні дороги. Радше це є три відношення. Кожна людина має три основні відношення до себе, до ближнього і до Бога. Або, може, краще сказати, перш за все, до Бога, до себе і до ближнього. Ну, коли ви бачите, що відбувається в Україні сьогодні, ви що чуєте? Вроді люди к Богу йдуть. Церкви тепер повні людей. Не так, як 20-30 років назад. Но делает ли это наше общество чище, правильнее? Нашли ли люди дорогу к себе? Хотя уже вроде бы нашли дорогу к Богу. Правда есть, я с вами вполне згідний, что церкви, храмы, особливо в неділю, в свята, от так незадовго на Великдень, будуть повнішенькі. Є повні в неділю. Але чи справді люди знайшли дорогу до Бога? Бо дорога до Бога – це не є тільки в неділю. Дорога до Бога – це є 7 днів в тижні. Наскільки люди ставлять Бога на перше місце у своєму житті? Це є основне питання. І тут треба над тим би застановитися дуже основно. А також люди не звертають уваги на те, що треба застановитись над самим собою. Хто я є? Звідки я є? Які дари я дістав, крім дару життя? Яке покликання? Які таланти? Яка є ціль моєго життя? Блаженніший Любомир, а ви любили кого-то в своїй житті, ну, сильніше Бога? Или путь к Богу – это всегда жертва, и надо от такой любви отказаться? Любили ли вы, ну, кого-то больше себя, больше жизни? Властиво ні. Властиво ні. Такої проблеми, щоб я мав вибирати між людиною або Богом, якось при Божій помощі, за Божим провидінням в моєму житті не було. Так що я не можу сказати, що я під цим оглядом пережив якесь терпіння. А не жалієте, що не зустріли таку любов, таку жінку, може бути? Бачите, якщо це справді згідно з Божою волею, то воно все впадає на своє місце. Ті три відношення, про які я говорив, до Бога, до ближнього, до себе, вони мусять бути в симфонії, мусять бути якось узгіднені. Господь Бог не вимагає від нас, щоб ми щось жертвували задля другого, задля щось іншого. Коли ми хочемо справді усі ті відношення правильно пережити, тоді ми є в повній, так би сказати, одностайності. В повній, як я сказав, вжив це слово симфонії. А що приносить вам радість
в жизни как простому человеку, помимо молитвы, ну, я не знаю, вареники, или прогулки, или книги? Коли хтось робить щось доброго, побачити, що люди один одному роблять добро, що хочуть робити, що думають про це, що усміхаються один до одного, це якось створює таку атмосферу радості. А вареники? Якщо смачні, також. Блаженніший Любомир, а як ви думаєте, зміниться католицька церква при новому папі? Як ви відноситесь к новому папі? Кожний папа, що кожен один, що стає папою, то значить наступником святого Петра, має свій стиль життя. Він щось приносить зі собою, свої погляди, свою історію. От Іван Павло II багато відвідував. Ніякий папа, що я знаю з історії, так багато не відвідував країн і людей, і народів, як Іван Павло II. Це був його стиль. І він в цей спосіб служив церкві. Венедикт XII в дещо інший спосіб. Він мало їздив, але він такий дуже глибокий мислитель, богослов, вчитель. В свій спосіб старався якось так зблизити людей один до одного. А Франциск? Франциск, ми ще властиво його не знаємо. Людина, таке ж то, що бачимо тепер, теперішній папа, людина дуже скромна. Людина, яка до великої міри, можна б сказати, в якийсь спосіб віддеркалює ідеали церкви в Південній Америці. Вони на це дуже звертають увагу там, на убогих, на потребу людей, на таку простоту. І я думаю, що до великої міри таке моє враження, бо то трудно говорити за тиждень чи два про якусь особу, а що це він віддзеркалює то середовище, з якого він вийшов, в якому він працював. Час покаже. Часть віруючих в Україні держать пост великий, другая часть уже Пасху отпраздновала. Вот какой вот есть общий для всех завет в эти дни, блаженнейший Любомир, у вас? Календар – це є дуже другорядна різниця. Що є важливе? Отой піст відбути як належиться. Коли починався піст, чи для латинського обряду, чи для східнього обряду, візантійського, говорилося про три речі. Що до посту належить, до належного переведення цього святого часу? Молитва, піст і милостиня. Молитва – то не значить багато-багато висиджувати у церкві годинами, але упорядкувати своє відношення до Бога, щиро молитися. Піст – це значить упорядкувати своє власне життя. Та не тільки відмовити собі якоїсь там приємності, шоколади, чи м'яса, чи алкоголю. Це є упорядкувати ціле наше життя. А милостиня – це не є тільки, щоб комусь там дати кілька гривень, потребою чому, але взагалі наладнати наші відношення до ближніх. Спасибо. У нас в студії був архієпископ Української греко-католичської церкви, блаженніший Любомир Гузар, який сьогодні представив свою книгу «Три дороги».